Серед потерпілих у аварії – неповнолітня Діана. Дівчина приїхала в гості до Тернополя. Сама живе та навчається у Львові. Події того вечора пам'ятає частково. Ми просто відійшли там, де стоїть таксі, йшли на зупинку, щоб зупинити маршрутку, бо було вже дуже пізно. Я почула дуже сильний грухіт, таке ніби як щось, як, чи взірвалося, чи що, щось таке. Я подивилася, то машина вже просто крутилася таке, як на льду просто, і аж іскри йшли від неї. А потім я просто почула сильний удар і вже бачила тільки, як мене підняли і завели, посадили на лавочку. Вчора був просто шок і не так сильно все боліло, а сьогодні вже досить добре все чути і важко трохи лежати, а так погано, можна сказати, не дуже добре. Вставати нічого поки що сказали не можна, хоча б 3 дні лежати. А там далі, якщо можна додому, то вдома більше місяця треба лежати. Сьогодні у дівчини діагностували травми середньої важкості, перелом кісток тазу, забій внутрішніх органів та м'яких тканин стегна. Поки її лікуватимуть у Тернополі, за тиждень перевезуть до Львова. Медики кажуть, дівчина ходитиме, проте не раніше, як за 2-3 місяці. Забій стегна, струс органів черевної порожнини, як ці органи будуть поводити себе в динаміці, ми ще не знаємо. Тому таких дітей ми тримаємо в стаціонарі, спостерігається не в динаміці, декілька разів оглядає хірург, травматолог, і тоді остаточно ми будемо бачити, який результат. В цілому результат, ми думаємо, що по цій дитині буде задовільний. Менше пощастило 22-річному тернополянину. Від сильного удару у нього перелом ніг, струс мозку, забій всього тіла. Сьогодні хлопець у травматологічному відділенні лікарні швидкої допомоги Тернополя. Стан пацієнта стабільний, гемодинамічні показники він тримає самостійно, тому необхідності госпіталізовувати його в реанімаційне відділення не було. Відповідно, накладено скелетний витяг і пацієнт в плановому порядку готується до оперативного втручання. Травми у пацієнта серйозні, але якихось особливих загроз в плані прогнозу там немає. Правоохоронці розповідають, як розвивались події недільного вечора. Близько півночі на вулиці Злуки водій автомобіля «Дача Логан», повертаючи ліворуч та перелаштовуючись в іншу смугу руху, не пропустив «Ауді», що їхала у попутному напрямку до перехрестя Злуки – текстильна з Бараська. Водій «Ауді», намагаючись уникнути аварії та внаслідок удару, виїхав на зупинку громадського транспорту, і його авто травмувало людей. Автомобіль «Ауді» виїхав на автобусну зупинку, де здійснив наїзд на 3 людей. Водій автомобіля «Дача Логан», за попередніми даними, знаходився в стані алкогольного сп'яніння. За попередніми даними правоохоронців, винуватцем аварії став саме водій «Дачі Логан». Нетверезим 35-річний чоловік вже не вперше сідає за кермо. Зі слів Василя Барановського, до цього випадку його двічі штрафували за керування автомобілем у нетверезому стані. Водій автомобіля «Дача Логан» вже не вперше знаходиться за кермом в нетверезому стані. Працівниками ДАІ вже неодноразово затримувалось його за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Сьогодні про нічне ДТП нагадує тільки ось це сміття. Леся Маньковська, Володимир Луцишин, провінційні вісті.